Увага! 10 вересня на день міста у Дніпрі перекриють рух у зв'язку з проведенням святкових заходів до дня міста. У Дніпрі будуть перекриті такі вулиці з 9 до 14 Проспект Дмитра Яворницького від вулиці Андрія Фабра до вулиці Михайла Грушевського. З 14 до 23 проспект Дмитра Яворницького від вулиці Михайла Грушевського до вулиці Короленка. З 9 до 23 вулиця Січиславська Набережна від цирку до вулиці 6-ї Стрілецької дивізії.